Ракетами С-300 вночі Російська Федерація обстріляла Запорізьку область. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Старух. Вибухами зруйновано і пошкоджено житлові будинки. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Крім того, мер тимчасово окупованого Мелітополя Іван Федоров сказав, вночі у місті було чутно три потужні вибухи. Після повномасштабного нападу на Україну російські загарбницькі війська захопили частину Запорізької області. А 26 лютого, після боїв зі Збройними силами України, росіяни зайшли до 150-тисячного Мелітополя, в тому числі й до енергодара, в якому знаходиться Запорізька атомна електростанція, яку путінські війська регулярно обстрілюють, звинувачуючи в цьому українські сили. Обласний центр, місто Запоріжжя, окупанти захопити не змогли, але регулярно вдаються до обстрілів, гатять по околицям та іншим населеним пунктам ракетами. Використовують також іранські ударні дрони камікадзе «Шахід-136» та «Шахід-131».